Це Олександр Нестеренко, хірург із 30-річним досвідом, кандидат медичних наук, головний позаштатний хірург області. І не тільки. Проте він вважає, про досягнення хірурга говорять зовсім не титули. Лікар пригадує слова Миколи Амосова. Ні звання, ні посади для хірурга не мають жодного значення. Ти маєш стати за операційний стіл і показати, що ти можеш. Щороку в третю суботу вересня в Україні відзначають День хірурга. Ці люди щодня, щогодини, вдень і вночі, у свята і в будні рятують життя та повертають здоров'я. Олександр Нестеренко розповідає, кожна операція непроста, адже завжди можуть виникнути ускладнення. До того ж, оперативне втручання вимагає злагодженої роботи усіх спеціалістів. Працює хірург, два асистенти, операційна сестра, операційна санітарка. Доктор-анестезіолог. Хірургія вимагає творчого підходу. Кожен фахівець може бачити вирішення проблеми по-різному, а від цього залежить успішність лікування. На рахунку в Олександра Нестеренка немало врятованих пацієнтів. Однак в цій роботі є й неприємні моменти. Оперуєш і знаєш, що цей пацієнт, напевне, помре, але операція дає йому якісь шанси. Ми так пацієнтам в очі кажемо, і пацієнтам, і родичам, і пацієнтам, що операція дає шанс, операція не дає гарантій. Хірург розповідає, бувають ситуації, коли медики вже не в силах допомогти. Проте вони все одно борються за людське життя, бо це найдорожче. Анастасія Ковальчук, Михайло Кушнерчук, телеканал ITV.